Нападение на редакцию «Подробности» – это теракт, а не хулиганство. В этом убежден народный депутат Сергей Каплин. Он просит международное сообщество немедленно вмешаться в расследование и привлечь к ответственности виновных, какие бы высокие посты они не занимали. Никакого хулиганства под стенами телеканалу «Интер» не было. Это был террористический акт, организованный министром внутренних справ Аваковым, Яценюком, Пашинским. Ця шайка, зграя, організоване злочинне угрупування під назвою «Народний фронт», хотіло спалити заживо людей і спалити телеканал, припинити опозиційне мовлення. Підтвердженням цьому є позиція Ради Європи, де почали власне розслідування і завели окремий кейс, окрему справу і трактують ті дії, як дії, які загрожують українській державності, безпеці Європи, загрожують знищенню свободи слова. Я звернувся до Генерального прокурора України, керівника Служби безпеки і послів ключових європейських країн, а також до посла Сполучених Штатів Америки, аби міжнародна спільнота взяла під особистий самостійний контроль справу розслідування і долучилась до такого розслідування.